триває 98-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Агресор завдав ракетно-авіаційного удару із літаків Су-35 по Білопіллю. Також у Сумській області атакували вогнем артилерії. Своєю чергою на Слобожанському напрямку ворог основні зусилля продовжує зосереджувати на утриманні зайнятих позицій та введенні розвідки. Щоб завдати втрат та виснажити особовий склад українських військ, противник здійснює вогневе ураження уздовж усієї лінії зіткнення. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває один носій крилатих ракет морського базування типу «Калібр». За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 9 атак ворога, знищено 2 танки, 13 артилерійських систем, 8 бойових броньованих машин та 6 ворожих автомобілів. На півдні, у Херсонській та Миколаївській областях, втрати російських окупантів, окрім військової техніки, склали близько 70 осіб.